Що, якщо я вам скажу, що ви знаєте Шевченко лише наполовину? Його вірші у кожному підручнику, але його картини більшість людей не бачили жодного разу в житті. А це помилка, тому що він малював так само геніально, як і писав. Тарас Шевченко навчався у Петербурзькій академії мистецтв, в одному з найпрестижніших художніх закладів того часу в Європі. Його вчитель Карл Брюлов, автор Загиблої Помпеї, той самий Брюлов, чиї роботи висять у Ермітажі, і ось цей майстер особисто вступився за звільнення Шевченка з кріпацтва, бо побачив перед ним справжній талант. Але чому ми про це майже не говоримо? Шевченко опанував техніку на рівні, який вражає художників навіть сьогодні. Його академічні малюнки – це не вправи студента, це роботи людини, яка відчувала форму, світла, тінь інстинктивно. Але найкраще в його портретах – це не схожість, а характер. Дивлячись на його автопортрети, ти бачиш людину, яка дивиться на тебе у відповідь з думкою, з болем, з гідністю. Це не просто техніка та майстерність, це психологічна глибина. Але зупинимося ось на чому. Картина Катерина, 1842 рік. Молода жінка, очі опущені. Попереду невідомість, позаду осуд. Це не ілюстрація до поеми. Це самостійний твір, який розповідає всю трагедію одним кадром. Кожна деталь тут навмисна. Постава, погляд, колір, одяг. Шевченко не просто малював, він конструктував емоцію. Тепер про що говорять рідко. Шевченко перший поєднав реалістичний і романтичний стиль в українському мистецтві. З одного боку, точна документальність. Він малював звичайних людей, їхній побут, природу, майже як сучасний фотограф-документаліст. З іншого – романтична душа, яка перетворює звичайну сцену на щось більше. Його етюди з народного життя – це реальна соціальна документалістика, але з теплом, з любов'ю, з художнім баченням, якого не вистачає більшість фотографів. І якби його картини потрапили на виставки в тойдешньому Парижі чи Відні, вони б не загубилися, вони б конкурували. І ось у чому його справжня унікальність. Шевченко – один з небагатьох у світовому мистецтві, хто однаково геніально володів і словом, і пензлем. Це не збіг. Це одна мова, просто різними інструментами. Його картини читаються як вірші, його вірші малюються в голові як картини. Він не ілюстрував поезію живописом, він думав образами і виражав їх у двох формах. Дивлячись на його роботи, ти відчуваєш те саме, що і читаєш Кобзар – біль, гордість, надію, дух народу. Тарас Шевченко не поет, який іноді малював. Він художник і поет одночасно. І обидві частини його спадщини варті уваги. Якщо ви ніколи не розглядали його картини, зробіть це. Не як домашнє завдання, а як зустріч зі справжнім генієм. Яка картина Шевченка вразила вас найбільше? Напишіть в коментарях, мені справді цікаво. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобаєчку, це дуже допомагає каналу. І підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. А мене звати Анастасія. На цьому каналі я розповідаю про митців, я також митець, і мої роботи ви можете побачити на моїй сторінці в інстаграмі, QR-код якої ви зараз бачите на екрані. Вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі і па-па!